Вітаю вас, друзі! Сьогодні вночі Сили безпеки і оборони України знову атакували російських виродків у тимчасово окупованому Криму. Місцева окупаційна адміністрація повідомляє про жертви у якихось будівлях та на залізничній інфраструктурі. Ой, смотри. Улетать начинает. Про проблеми окупантів в українському Криму зараз на загальноросійському рівні вже майже і не згадують. Мало згадували учора також і про Пітер, де раптово почалася війна. Если посмотреть туда, то не похоже, что война. Похоже. Да нет, вот так. Російські випуски новин буквально проігнорували цю атаку, але на ток-шоу запевняли, що ситуація повністю під контролем і ППО відпрацювала прекрасно. ПВО сработало, я считаю, на отлично, но... Губернатор говорит, что есть повреждения, и мы видим... Да, там есть несколько домов повреждены, но обломками. Кляті обломки. Вони все ж таки спричинили пожежу і на телеканалі Соловйова, де одному пропагандистові було дуже боляче дивитися на те, що відбувалося у Пітері. Добрались до Питера. Ну и? И чего? Я с таким горем просто смотрел сегодня, как Гурмо показывала. Во-первых, на что обратил внимание? Беспилотники спокойно прилетели к фрегату, нанесли удари, один, второй. Внаслідок атаки українських дронів відомо про ураження приблизно третини резервуарного парку у Петербурзькому нафтовому терміналі, який, я нагадаю, займається експортом бензину та дизеля, а не нафти. Водночас, згідно із супутниковими знімками, непогані пошкодження отримав корвет «Бойкий». Ви можете бачити на цих кадрах, що він димів, а росіяни намагалися його загасити. Російський Пітер не бомбили іще із часів Другої світової війни. І не бомбили б і надалі, якби росіяни не ухвалили рішення розпочати війну проти України. Але поїхавший дегенерат, відірваний від реальності, Дмитрій Пєсков росіянам пояснює, що саме для того, щоб таких ударів не було, росіяни війну і почали. Но в целом я могу сказать, что для того, чтобы таких ударов не было, и продолжается специальная военная операция. Ну а для того, щоб росіяни дохли у промислових масштабах, я закликаю вас зробити донат на священний русоріз. Тим паче, що у нас сьогодні великий дефіцит. Закиньте будь-який донат. Реквізити в описі. Більше донатів, менше русні. Там же поруч є іще кнопка «Підписатися на канал». Обов'язково натискайте її, щоб не пропустити нові випуски. Росіяни учора бідкалися і розводили руками. Виявилося, що українські атаки створюють певну соціальну напругу всередині Російської Федерації. Треба було просто, щоб по Україні летіли дрони та ракети, а от бити по так званій Росії у відповідь не можна. Росіянам не подобається. Они создают ситуацию, если хотите, такого социального дискомфорта в стране. Конечно. Соціальний дискомфорт найближчими місяцями може з'явитися також і у мешканців Москви внаслідок прильотів української балістики. Я про це особисто нічого не знаю, але недоросіянин переконує. Именно эта баллистика в ближайшее время, возможно, ее какие-то модернизированные варианты и так далее, полетит по Москве. И уверенности, что мы их собьем все 100%, нет. Ну а у Пітері учора, попри українські атаки, таки розпочався той самий економічний форум, на якому вже встигли набухатися окремі пропагандисти. Очаровательная. Очаровательная питерская погода сегодня в Петербурге. Действительно, мы старались, и у нас получилось. Получается не всегда, но сегодня получилось как надо. Запросили росіяни на цей форум також і іноземців. До речі, там був один представник Сполучених Штатів Америки, а ще ось отакий персонаж. Якщо ви раптом не знали, кого це під пісню «Матушка Земля» із хлібом та сіллю зустрічали росіяни, то це був Ендрю Тейт, скандально відомий персонаж, якого звинувачують у сексуальній експлуатації неповнолітніх, зґвалтуваннях і торгівлі людьми. А ще він справжній антифашист, як люблять росіяни.
На самому економічному форумі про економіку вчора говорили не те, щоби дуже багато. Форум не відвідала також і Ельвіра Набіуліна, голова російського Центробанку. Зате росіяни встигли мало не побитися одне із одним. Тысяч людей, сволочь. Почему он не на зоне до сих пор? Извините, Вот мне президент поручит, и я железной рукой порядок наведу. Всю эту сволочь отправлю. Ты будешь, тварь, пушки собирать. Зате на економічному форумі говорили, а вже ж, про війну. Скаржилися на українські дрони, які зіпсували настрій. Перед проведенням форуму говорили, що загроза атак українських БПЛА наростає, і війна на так званій Росії триватиме іще наступні років 10. Правда, не уточнили, що мали, можливо, на увазі ще і громадянську війну. Мы должны признать, что мы в следующие несколько лет, может быть, пару десятилетий, будем находиться в войне. Это может быть война очень горячая, то, что сейчас. Але наш із вами улюблений російський блогер не зацінив те, що там відбувалося. Каже, що ситуація із російською економікою тяжка, а вони там форуми якісь проводять. О какой экономике вы там собрались разговаривать? Народ нищает, экономика валится, куда вы там, что у нас там поднялось, какого? У росіян зараз дійсно є економічна криза, але усе могло би бути значно гірше, якби не війна у Ірані і, відповідно, зростання цін на нафту. Але, за великим рахунком, глобально це не врятує усе одно так звану Російську Федерацію. Видання Bloomberg пише, що виплати Росії нафтопереробникам у травні були близькими до максимуму за понад 2 роки, зменшуючи нафтогазові доходи країни навіть попри те, що війна у Ірані допомогла підняти ціни на нафту. Удари по російських НПЗ вже опустили обсяги переробки на так званій Росії до мінімуму за понад 16 років, збільшили експорт сирої нафти і змусили уряд запровадити заборону на експорт авіапального на додаток до обмежень на бензин, і це насправді тільки початок. Паливна криза, а вона, до речі, теж впливає і на інфляцію, і в цілому на російську економіку, докотилася до російської столиці. 95 есть? Нету 95-го. Вот так-то вот, друзья. Это уже сегодня 4-я заправка нефтемагистраль, на которой я попытался заправиться 95-м бензином. Продовжують скаржитися на дефіцит пального і на тимчасово окупованих територіях. Говорять, що у Донецьку та у Криму бензину немає зовсім. Бензина нет. В Крыму уже нигде нет бензина. Бензина в Донецке нет. Ну, можливо, для того, щоб бензин з'явився, треба просто довше і краще танцювати? А може для того, щоб у росіян не було проблем, варто завершити війну проти України, тоді і невигідного становища не буде? Нас втягивают в эту войну дронов, которая, с моей точки зрения, я не профессионал, не военный, не выигрывается. Я объясню почему. На російському телебаченні, на федеральних телеканалах неодноразово вже говорили, що війну треба припиняти. От учора сказали, що її виграти в принципі неможливо, але керівництво так званої Російської Федерації і далі максимально відірвані від реальності, поїхавші дегенерати. Учора представник Міністерства закордонних справ так званої Російської Федерації Рябков заявив, що Росія буде продовжувати війну проти України стільки, скільки буде потрібно. Еще раз подчеркиваю, решимость добиться всіх цілей СВО непоколебима. Тільки тоді чому росіяни усе частіше і частіше вимагають війну припинити? У нас большая часть, значит, трудящихся и сверху, и снизу победить особо не хотят. Хотят просто, чтобы от нас все отстали, и вот это все как-то закончилось, а то, что начали, нормально же сидеть. Войну надо заканчивать. Обязательно. Ну, естественно, интересует вопрос, когда закончится у нас СВО. Войну приходится заканчивать. Выигрывая войну, мы ее можем проиграть. У тому, що росіяни не спроможні досягти своїх стратегічних цілей у війні. А я нагадаю, що задекларованими були демілітаризація та денацифікація, а реальними були захоплення України або знищення української держави. Так ось у цьому переконалися і американці. Принаймні Марко Рубіо каже це прямим текстом. Думаю, зараз у більшості спостерігачів у світі, і я б сказав, навіть у деяких людей усередині Росії немає сумнівів, що вторгнення в Україну стало для Росії
цієї стратегічної катастрофи. Вони точно не досягнуть тих цілей, які ставили перед собою в перший день війни, і, можливо, навіть не зможуть військовим шляхом досягти тих цілей, які зараз висувають на переговорах. Тобто Марко Рубіо вважає, що росіяни не зможуть і Донеччину усю захопити. Але усе одно дегенерати розповідають про те, що треба війну продовжувати і варто іще й напасти на інші країни. И надо, в конце концов, наносить удары по нефтяным терминалам Эстонии. 5 ударов «Искандерами». И это государство будет знать свое место в мировой иерархии. Мы должны идти на сознательную эскалацию. Але поки що росіяни ніяк не можуть дійти до малої Токмачки. Для того, щоб російські виродки отримували іще більше дронів у пику, задонатьте на Русоріз. Це дуже важливо. Дела такие, что у нас 17 дронов на километр, а у них по 10 дронов на одного нашего наступающего штурмовика. Ви просто подивіться на оцього росіянина. Він у захваті, він буквально плаче від щастя, коли зустрівся із дроном, на який ви донатили. Таких щасливих моментів для російських загарбників треба значно більше, і завдяки вам їх буде більше, бо за минулу добу наші воїни із вашою допомогою отримали іще 157 нових FPV. Ми бійці 93-ї бригади взводу ВПРК. Щиро вдячні спільноті Стерненка, самому Сергію В'ячеславовичу і всій його команді за вкотре надану суттєву підтримку у боєздатності нашого підрозділу. Отримали 30 оптичних русорізів, наземну станцію класне БЧ, повний комплект для знищення ворога. Закликаємо донатити на Русоріз, тому що кожна ваша гривня – то знищений окупант. Більше донатів – менше русні. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Бажаю міцного, ми 93-я бригада, Холодний Яр, ССБ. Алькатрас! Хочемо висловити вдячність фонду спільноті Стерненко за надані дрони для виконання бойових завдань та нищити ворога. Слава Україні! Героям слава! Російське керівництво іще не усвідомило, у якій реальності воно перебуває, але потім та реальність дуже боляче вдарить їх по голові. Саме так і станеться. А для того, щоб ця реальність наздогнала російських виродків якомога швидше, будьте у війську або для війська та максимально допомагайте силам безпеки та оборони України.